Україні частішають випадки насильства з боку ультраправих. Протягом року з жовтня 2018 по жовтень 2019 року представники націоналістичних і ультраправих організацій здійснили 137 актів насильства або конфронтації щодо майна журналістів, політиків та активістів. Більшість випадків, майже 90, це не конфронтація, а саме насильство, спрямоване проти людей або майна. Такі результати моніторингу конфронтації та насильства ультраправих, що проводила громадська організація Інститут Республіка за підтримки фонду «Роза Люксембург» в Україні. Цієї неділі ультраправі фактично оголосили полювання на антифашистів. Вранці на Майдані Незалежності з'явився прапор із надписом «Вбити антифашиста». По обіді ультраправі на Михайлівській площі намагалися зірвати традиційну акцію пам'яті адвоката Стаса Маркелова та журналістки Насті Бабурової. Учасники акції «Антифашисти» та правозахисники тримали плакати з надписами «Досить годувати ультраправих», «Пам'ятати – значить боротися», «Прощавай терор» та «Я проти ненависті». Противники акції спочатку стояли за поліцейським кільцем оточення, згодом група молодих людей прорвала оточення, в антифашистів полетіли яйця, петарди, потім правоохоронці вивели учасників акції пам'яті коридором до фунікулера. Отож, скористаємося тим, що ви зараз в студії. Я це вчора знімав відео в якості журналіста. Я все бачу власними очима, але що би ви хотіли додати, крім тої інформації, яку, власне, ми навели для наших глядачів? Ця проблема надзвичайно, надзвичайно серйозна, її треба вирішувати. До речі, згідно моніторингу, там є графіки, видно було, що після президентських виборів вперше було буквально пару тижнів, коли не було жодного насильства з боку ультраправих. Вони були дезорієнтовані. Тобто, насправді, ці напади відбуваються при бездіяльності або при відвертому потуранні з боку правоохоронних органів. От тоді вони після президентських виборів були дезорієнтовані, не знали, що буде далі. Але зараз, коли вони побачили, що все продовжується так само, вони продовжують це робити. Нападають на суди, чинять тиск на прокурорів. Знову продовжуються напади на журналістів. І для того, щоб припинити це все, необхідно зробити кілька простих речей. Це абсолютно в силі нашої влади. По-перше, це швидко, об'єктивно розслідувати всі ці напади, тому що деякі справи тягнуться вже 5 років без жодного результату. Очевидно, вони просто гальмуються. По-друге, це припинити державне фінансування ультраправих організацій. По-третє, це припинити кураторство з боку МВС і СБУ цих організацій. Тому що вони просто відверто є маріонетками в руках цих організацій. І головне, це, звичайно, деполітизація і денацифікація правоохоронних органів. Я хотів би ще додати, наприклад, на телеграм-каналах нацистських перед в ніч 18 на 19 січня центр Києва був обклеєний листівками з закликами знищувати лівих. Малювали свастики на стінах. Вранці 19-го повісили прямо на Майданом Незалежності плакат «Вбити антифашистів». Зігували прямо на площі центру Києва. Дякую, пане Володимире.